партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 30 жовтня 1960 року народився аргентинський футболіст, один із кращих гравців за всю історію футболу – Дієго Марадона. Він тричі кращий бомбардир чемпіонату Аргентини з футболу, кращий бомбардир чемпіонату Італії з футболу і чемпіон світу серед молодіжних команд. А чи буде футбольною погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині – слухаємо тернополян. На Тернопільщині 30 жовтня буде мінлива хмарність без опадів. В день невеликі дощі. Вночі та вранці – туман. Температура повітря вночі 8-13 градусів тепла. Вдень – 13-18 градусів тепла. У Тернополі 30 жовтня буде мінлива хмарність без опадів. Вдень – невеликий дощ. Вночі та вранці – туман. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла. Вдень 15-17 градусів тепла. А 30 жовтня 1888 року Лао Джон запатентував кулькову ручку. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.